Слова іржа, рудий, руда, їхня спорідненість, походження, спільний корінь, а також їхні родичі в інших мовах, як слов'янських, так і інших індоєвропейських. Прошу, як завжди, підтримати мій канал, написати мені відгук, якщо у вас є якісь ідеї, та підтримати мене фінансово за номером картки, яку я даю в описі, і починаємо роздивлятися походження цих трьох слів. Усі три слова іржа, рудий та руда походять від одного спільного прабалтослов'янського кореня руд, руд, рауд. Це три варіанти одного і того самого кореня, які мають різний варіант голосного – короткий «у», довгий «у» або дифтонг «ау». Така зміна голосного у корені називається аблаут. Ця варіативність слугувала розвитку різних слів з одного кореня. Цей корінь означає червоний колір. Червоний або рудий, або колір крові, як ми побачимо далі. Отже, з прабалтослов'янського кореня руд, руд, рауд через праслов'янське родя постала іржа, із варіанта кореня рауд постали рудий та руда через праслов'янські ступені руд та руда. Але це ще не все. Ми знаємо, що прабалтослов'янська мова була матір'ю не тільки для слов'янських мов, але також і для балтійських, і тому з цього кореня постали литовські та латиські деякі слова, зокрема литовське «рудіс», що означає так само іржа, і латиське «раудз», що означає рудий. Отже, яким чином з праслов'янського родя постало слово іржа? Дуже просто. Справа в тому, що прослов'янська сполука «dy» давала давньоруське або давньоукраїнське, в залежності від того, як ми називаємо цю мову. Отже, «dy» спрощувалося на «ж» або «дж». І давньоруське або давньоукраїнське слово для іржи звучало як «рожа». Пізніше «єр», тобто звук «ө» після «р» випав, стало «ржа». І оскільки на початку слова в українській мові важко вимовити «рж» разом, до нього було додано протетичний так званий голосний «і». І в результаті цього «ржа» змінилося на «іржа». «Іржа» говорити значно легше, ніж «ржа». Ну, а зі словом «рудо», яке дало рудий, більш-менш все зрозуміло. Тут коротка форма прикметника «рудо» у давньоруській мові сполучилася з займенником чоловічого роду «й», вийшло «рудо-й» і далі «рудий». Ну, а «руда» з давньоруської або давньоукраїнської мови вона не помінялася і прийшла до нас у такому самому вигляді. Єдине, що змінилося, це значення, тому що у давній Русі слово «руда» означало не тільки саму руду, але також і рудник, де її видобували. Тепер поглянемо на варіанти в інших слов'янських мовах. Зокрема, польське «рдза», «руди», «руда». Ви бачите, що та сама сполука «д'й». У польській іржі «д'й» змінилося не на «ж», а на «дз», «рдза». У словацькій мові та сама історія, але було додано букву «г» на початку, вийшло «грдза», «рудії» і «руда». У сербській та у хорватській мовах іржа звучить як «рджа», рудий звучить як «руд», а руда як «руда». І нарешті болгарська мова дає нам «рожда». Бачите, тут сполука «д'й» дала «жд». Далі рудий – це «руд», і руда – це «руда». Досить прозоро все, як ви бачите і в інших слов'янських мовах. Повертаємося до нашого кореня прабалтослов'янського руд, руд, рауд. Для чого? Для того, щоб заглибитися трохи далі в історію і подивитися, що ж було до того, як постала прабалтослов'янська мова. А до того існувала мова, як ви знаєте, праіндоєвропейська, і в цій мові цей корінь звучав як греудг, гроудг, греудг, гроудг. Дослідники достеменно не знають, як звучав цей звук H з одиничкою
Це міг бути твердий приступ, як у німецькій мові road. Це також міг бути нейтральний звук шва road. Road. Цього достеменно ми не знаємо, тому що це було, вибачте мені на слові, майже 5000 років тому. Отже, з праіндоєвропейської мови, як ми знаємо, постала не тільки прабалтослов'янська, але також і прагерманська, яка теж має варіант цього кореня, який звучить як рауд. І, до речі, цей корінь породив такі слова, як англійське red – червоний, німецьке rot – червоний і шведське röd – червоний. Бачите, тут вже трошечки міняється значення. Якщо в нас це колір рудий, колір іржі, тут це колір уже безпосередньо червоний. Також з праіндоєвропейської мови постала прагрецька мова, і там теж цей корінь існував і існує дотепер у вигляді ерут. Ерут. І цей корінь прагрецький дав таке слово, як давньогрецьке ерутрос, або в сучасній мові звучить як ерітрос, це теж червоний. До речі, це слово опосередковано було запозичено і українською мовою, тому що ми маємо, наприклад, таке слово, як еритроцити, червоні кров'яні частки, чи як вони там називаються. Біологи, підкажіть мені, бо я в цьому не дуже орієнтуюся. І нарешті цей корінь, цей праіндоєвропейський корінь також дав і праіндоарійський корінь руд. І з цього кореня ми маємо, наприклад, такі слова, як санскритське рудгіра, що означає криваво-червоний, тобто кольору крові, рудгіра. Ви бачите, тут навіть із грецькою спільний суфікс «р» і наголос на закінчення. Давньогрецьке ерютрос, давньоіндійське санскритське рудгіра. А також цей корінь розвинувся в іранських мовах, зокрема в іранське, в перське сучасне рой, що означає руда. Це сучасне слово, а давніше воно звучало як род. Тобто в кінці був д, що ще більше нагадувало, до речі, і нашу руду. Ось така розвідка коротенька про три слова іржа, руда і рудий, про їхню спорідненість і про їхні глибокі, без тіні іронії корені, які сягають 5000-річної давнини і мають родичів в інших індоєвропейських мовах, як ми побачили. Якщо вам сподобалося це відео, як завжди, вподобайте його, прокоментуйте, підпишіться на канал, підтримайте його. Якщо у вас виникають питання, обов'язково ставте. І також напишіть мені, чи цікаво вам далі буде дивитися відео про історію слів, про їхнє походження у такому форматі, який я цим відео тестую. Дякую вам за перегляд і побачимося наступним разом!